путешествуют, непонятно. Хорош. Дима, еще чипсов принеси, пожалуйста. Я с цибулькой. О, спасибоньки. Аня, может, хватит с тебя чипсов? Ты бы занялась чем-то полезным. В смысле? Так зима же. Ну, не знаю. У тебя уже второй подбородок свисает. Короче, сама разберусь. Знаешь, я сейчас пытаюсь вспомнить, а в голове был шуток, с которой она отправилась в поход за престражами. Молодежный обмен в Японии? Все, пора что-то менять. Фух, щось я реально застрягла у своїй зоні комфорту. І це все при тому, що всі, кого я фоловлю в своєму інстаграмі, безкінечно подорожують та навчаються за кордоном. Капець. Тому якщо ти хочеш розвиватись, побачити світ та безкінечно подорожувати і повернутися на батьківщину новою людиною, то слухай уважно. Ти можеш робити усе це безкоштовно. Вот это поворот! Немає часу пояснювати, треба хапатись за кожну можливість. Це 5 кроків і Аня Бабіно. І сьогодні поговоримо про круті освітні програми, доступні українській молоді. Включайся! По-перше, виріши, чого ти, власне, хочеш. Чи хочеш ти навчатись, або просто знайомитись з іншою культурою. Чи хочеш ти стажуватись, або волонтерити. І головне, де ти хочеш це робити. По всьому світу, в Європі, або десь в Україні. Якщо ти ще навчаєшся в школі, то в мене є хороша і дуже хороша новина для тебе. З якої почати? Ну добре, хороша новина. Якщо тобі від 14 до 16 років, то ти можеш протягом року навчатись в Америці за програмою Flex. Ти будеш жити в американській родині та навчатись в американській школі. Всі витрати покриє Держдепартамент США, але ти маєш чудово володіти англійською мовою. I think maybe we can Та пройти 3 етапи відбору. У мене так подруга зараз на Гаваях навчається. На Гаваях. Угу. І ще краща новина. Якщо ти закінчуєш школу і маєш лідерські якості, то ти можеш вступити до Української академії лідерства. Угу. Це абсолютно новий формат навчання для нашої країни, в якому молодь протягом 10 місяців прокачують найкрутіші лектори з усієї країни. Ти житимеш в одному з 6 осередків та відправишся в експедицію до Ізраїлю, Бельгії та інших країн Європи для того, щоб пізнавати світ та самого себе. В твоем познании настолько преисполнился, что я как будто 100 триллионов миллиардов лет проживаю на триллионах и триллионах таких же планет. Ми, до речі, нещодавно були у них в гостях. Тому дивись відео про це десь тут. Чи може тут? Десь воно буде. А якщо ти вже студент, то для тебе є чудова програма Erasmus+. Програма має академічні можливості та молодіжні обміни. Академічні можливості – це коли ти можеш навчатися в одному з європейських вишів замість навчання в своєму університеті протягом 1 року. А молодіжні обміни – це коли ти, наприклад, тиждень проводиш десь на Сицилії або в Греції, розробляючи план свого соціального підприємництва, або розмовляючи з іншими учасниками про рівність ЛГБТ-спільнот. А якщо ти хочеш не стільки вчитись, скільки робити якісь круті справи, заробляти собі плюсики в карму, то, можливо, тобі підійде волонтерство. Для того, щоб рятувати світ і робити великі справи, не обов'язково їхати світ за очі. В Україні теж знайдеться робота для кожного. Розглянь для себе 2 найбільших українських табори – ГУР та Help and Travel. В обох таборах ти допомагатимеш родинам, які потрапили у скрутне становище, відбудовувати їхні будинки. І добру справу зробиш, і з крутими людьми познайомишся, і країну побачиш. Отак от. Отак от. І уяви собі, Help and Travel створив випускник Флексу, тому що повернувся до України після цієї програми і почав щось змінювати своїми руками. А що таке, власне, ГУР та що в ньому роблять, можеш подивитись у нашому відео. Я у них була цього року, і відео десь тут. А якщо ти хочеш розширити географію своїх добрих справ, то просто зараз гугли European Voluntary Service або EVS. Це найбільша волонтерська програма по всій Європі. Від тебе потрібно лише бажання допомагати людям, а всім іншим тебе забезпечить програма. Вона розрахована на строк від 2 до 12 місяців.
можеш взагалі все, що захочеш. Можеш рятувати черепашок у Турції, працювати з дітьми у Польщі або допомагати в хостелі десь у Фінляндії. І тебе скоро спасуть, мій милий. Я розказала тобі про найпопулярніші програми. Насправді можливостей набагато більше. Це і стипендії, і гранти для бакалаврів, магістрів та PhD. Але якщо ти задався метою подорожувати та навчатись, то головне – знати, де шукати. Насправді всі ці фантастичні можливості, вони живуть в інтернеті, тому що там багато сайтів, фейсбук-спільнот, телеграм-каналів, які кожного дня постять щось цікаве. Слишком много возможностей! Тому записуй. Наприклад, ми в «Дивовижних» кожного понеділка постимо найкрутіші можливості у нашому Фейсбуці та Телеграм-каналі. Тому заходь, підписуйся, якщо ти ще не підписаний. У нас там дуже багато корисного. А ще я щиро раджу вам Studway. Це, мабуть, найкращий взагалі сайт про молодь і для молоді. У них на сайті і купа можливостей, і стипендії, і стажування, і волонтерство, і все, що завгодно. І дуже круті історії від людей, які пройшли вже ці програми, ці стажування і діляться своїм досвідом. Опять-таки, спасибо огромное силе паука, которая мне помогает в выносливости и помогает своей суперсилой. І, до речі, якщо ти вже був на якійсь програмі і дуже хочеш поділитися із нами своїми емоціями та враженнями, то додивись це відео до кінця, у нас є для тебе невеличкий конкурс. Ще один крутий сайт і один з найбільших – це гурт. Це цілий ресурсний центр, на якому є гранти, стипендії, дуже багато програм, навчань та майстер-класів, але вони більше зосереджені на активістах. Насправді є ще дуже багато сайтів, ти можеш заходити одразу на сайт до якоїсь програми, яка тебе цікавить, але якщо ти не знаєш, чого ти хочеш, то тобі допоможуть також фейсбук-спільноти та телеграм-канали. Ми напишемо про всіх них у нашій статті на нашому сайті, тому дивись посиланнячко внизу під цим відео, одразу в один клік переходь та шукай круті можливості. Успіхів тобі! Так, ти вже визначився, знайшов можливість, залишилось лише податись. А якщо ти ще школяр, то віджени від себе думки типу «мене нікуди не візьмуть, батьки не відпустять, страшно» і взагалі все пропало. Тому що головне в цій справі – наполегливість. Ну і закордонний паспорт. Повір мені, ті 800 гривень, які ти витратиш на закордонний паспорт, будуть найкращою інвестицією в твоєму житті. Тільки одразу роби біометрію, щоб вільно пересуватися Європою. Для того, щоб претендувати на одну з програм, ти маєш вільно володіти англійською мовою. Щоб податись на програму, ти, як правило, маєш або заповнити Google форму, або написати мотиваційного листа організатору, в якому ти маєш обґрунтовано пояснити, чому саме тебе мають взяти на це місце. І якщо ти подаєшся до вищого навчального закладу, то, звісно ж, пакет документів збільшується, тому що там і витрати на життя, і на проїзди, і на все інше. Але повір, воно того варте. І не засмучуйся, будь ласка, якщо тебе не візьмуть з першої заявки. Знаєш, у мене друзі іноді і по 10 разів подавались, і їх не брали. А потім, як взяли... Вітаємо! Тебе обрали до програми, і ти нарешті отримав все, про що мріяв. Подорожі навчають краще, ніж будь-що інше. Тому один день, проведений в чужих місцях, може дати тобі набагато більше, ніж десятки років удома. Насолоджуйся поїздкою та часом, проведеним далеко від дому та твоєї зони комфорту. Багато спілкуйся з людьми з інших країн та зі спікерами. Задавай будь-які питання, які тебе цікавлять, надихайся та повертайся з цікавими ідеями додому. Якщо ти трішки хвилюєшся перед поїздкою, то обов'язково попрактикуй більше свою англійську, почитай в інтернеті про місто та країну, до якої ти їдеш, або, можливо, навіть познайомся заздалегідь у Фейсбуці з тими людьми, які будуть проходити цю програму разом з тобою. Так ти будеш почувати себе більш комфортно. Абсурд, але більшість молоді, на жаль, не знає, що навколо так багато крутих можливостей. Тому від сьогодні це просто такий твій обов'язок розказати про всі ці програми твоїм друзям та однокласникам. Якщо тобі страшно подаватись самому, то знайди собі компанію. Читайте мотивашки один одного та обмінюйтесь опен-колами, які знайшли. Пам'ятай, що якщо ти не платиш за ці круті поїздки та навчання, то це не значить, що вони абсолютно безкоштовні. Просто за них заплатив хтось інший.
хтось, хто повірив у тебе та інвестував ці гроші у твій розвиток. Тому просто поважай ресурси, які у тебе вклали, цінуй їх та повертайся на батьківщину, щоб змінювати Україну разом. А ще дуже раджу тобі під час поїздки робити якомога більше фотографій та вести свій щоденник. І записуй там усі найцікавіші ідеї, які приходять до твоєї голови, та свої емоції. Тому що пам'ять така штука. Ти все забудеш, а тут все залишиться. А краще, ніж щоденник, можуть бути лише коментарі на Ютубі. Тому, якщо ти вже був в якійсь програмі, то ти маєш змогу отримати наш дивовижний значок. Просто пиши свої враження під цим відео. І якщо це відео було корисним для тебе, то поділися ним з друзями, постав нам свій пальчик вгору і підписуйся на наш канал. Буде ще дуже багато цікавого. Це були 5 кроків, дивовижні та Аня.